Вона мені зразу глаз шивала, оце ж усе, бачите, ну це, ну він шитий глаз, усе тут нащупать кругом і середина, там все розбито було. Зробили операцію, мені 3 часа робили операцію, сильно довго, сильно багато гематом. Внаслідок обстрілів Валентина отримала поранення. Розповідає, 2 грудня 2023 року снаряд впав неподалік її будинку. Коли вийшла я з хати, йшла в літню кухню, думаю, позакриваю двері, закрию в кухні двері. Я вийшла, я навіть не поняла нічого, абсолютно. Мені як дало в глаз, я думаю, та що ж це мене таке вдарило в глаз? Я до глаза витягла оце, що в мене там було, я не знаю. Контузія в мене, так. В мене сильно проблема з головою зараз, оце з глазом, сильно в мене болить глаз. З-під обстрілів Валентину вивезли військові медики. Першу допомогу їй надали у Херсоні, а прооперували око в Інституті очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова в Одесі, каже жінка. Я поїхала, мене діти забрали, син забрав у Херсон. Я трохи там побула, ну не можу, мені треба додому. Валентина говорить, від звуку сирени стає неспокійно. То я оце тільки повітряна тривога мене починає трусить, мене починає, я не знаю, де мені діться, де мені втікти, що мені зробить. Я сильно боюся, я навіть боюся виходити на балкон. Мені це так сильно страшно, то, що я там перенесла в настягінки таке, що твориться. Валентина все життя прожила у тягинці. Працювала диспетчером, а згодом бухгалтером. 5 разів була депутатом сільської ради. Жінка пережила окупацію. Пригадує, росіяни перевіряли будинки, документи, а також забирали людей на допити. Я відкрила мовчки хату, заходьте, дивіться, тому що я боялася з ними балакати. І в сараї, і в хату. Вони, ми не знаю, що вони шукали. Вони нічого не кажуть. Я кажу, що ви шукаєте, хлопці? Вам, ну що ви будете шукати? У гардеробі в мене лириця, у постільному, там всьому кругом, що цей. Ну вони відкривали в гардеробі, двері відкривали, і де можна було, відкривали, дивилися, і в сараї ходили, дивилися. Окупацію просиділи, отам дуже важко нам було, дуже важко в окупацію було. А тоді вже як наші звільнили, ну перед цим вони замінірували всю тягінку, зірвали мости, позривали все на світі, оставили нас без зв'язку, без світла, без води, без ніде нічого. У Миколаєві Валентина живе сама. Розповідає, квартиру орендує онук, а з ліками допомагає місцевий волонтер. Мріє скоріше повернутися додому. І він мене привіз сюди, оце зняли квартиру тут. І оце я тут сидю, як у шкварешні, я не можу, я мислями, я дома. Хату вже в мене не було. І вікна, і двері там повибивало все, забори, ворота, нічого немає. Здоров'я і миру, саме головне, щоб вернутися додому, щоб хоч якийсь куточок у хаті, я ж не знаю, що там робиться. Як там хата? Ну, хоч би одна комнатка остала, щоб я могла прийти жити у своїй хаті. Керівник волонтерської організації «Миколаїв Добро» говорить, допомагають переселенцям адаптуватися у місті. Валентині благодійники привозять необхідні ліки та продуктові набори. Я хотів записати розмову з цією жінкою для того, щоб спільнота побачила, що це є реальна проблема. І люди, які приїжджають, вони просто не можуть знайти цю допомогу. Зараз підтримкою для жінки є 2 синів та онук, розповідає Валентина. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.